вами пограємо Bedrooms. Пацани, ну що ж, погнали. От, що ми сьогодні з вами будемо в Bedrooms грати. Тільки я вам хочу сказати, це якби що кріпове. Кріпота їбана, пацани. От що, і ми з вами в цю дрянь пограємо, в принципі. Пацани, так я граю вперше в Roblox, бо бачите, я вже новий скін маю. Бо я, пацани, два місяці тому назад знімав Roblox. І то не про Bedrooms, а про інше. Ну, я зараз вперше хочу зіграти Bedrooms. Це, якщо що, хоророк, пацани. І от скільки тут народу, пацани. І що ж, пацани. Ну що ж, починаємо. Заходимо в перший ліфт, пацани. Уїй, або ліф, акін флай. Щас, пацани. Оцей таймер, бачите ось цей таймер? От, тут він рахує, скільки нам залишилось чекати. Уже заспавнимось в ігрі. Все, пацани, у нас уже ігра грузиться. Бачите, лодінг пише. О. Все, ми вже в самій ігрі, пацани. Зі мною тут якийсь челік. Тут і добре, що щось зі мною. Не так страшно буде. Все, пацани, виходимо. От, давай шукай ключ. Хоча, да, він знаходить ключ, пацани. Заразу, блядь. Він, по суті, має відкрити. Все. Погнали. Ідем, я його обганяю, пацани. Він бідненький, не може мене догнати, блядь. Загрійся, полийся тепленьким молочком, ідіот, блядь. Який ззаді. Так, біжимо, біжимо, скачемо. Я хочу, пацани, якщо що, від нього відстати якось. Від цього поцика. Ну-ка, він там йде. Він прям на хвості, пацани, він прям на хвості. Біжим, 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 біжим. Я хотів один зіграти, блядь. Блядь. А він прямо на хвості, нахуй. Починаємо шашкувати, пацани. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наш козак іде гулять. Ванька, встанька, цо то є? Ой, блядь. Упс. Що це? Тут щось є? Блядь! Сюди щось тімейт прийде. А от самі тімейт. Блядь, біжим, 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 біжим від цього тімейта. Пішов сраку, блядь. Так, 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 так. Що це за хуйня? Та куди бігти? Що це? Ти хто? Йоп твою мать, а це що таке було? Це що таке було, йоп твою мать? Блять, пацани. Я зараз підкручу звук. Мені робакси начислились. Охуєть, за таке мені робакси будуть давати? Охренеть, я навіть і не знав. Пацани, то за таке будуть робакси давати? Охренеть. Мені 30 робоксів начислили. Охренеть, просто. Я вам кажу, мені за таке будуть робакси давати. Понімаєте, пацани? Просто попець, мені тільки що начислилось. Тепер я реально один хочу побути. 5, 4, 3, 2, 1. Все, я буду один. Так, ну що ж, пацани. Цей Bedrooms, я вам так скажу. Це шприц повний. Що там вискочив? Все. Все, починаємо шишкувати з вами. Все, пацани, ми з вами починаємо шишкувати. Понімаєте, пацани? Я видів, що мій тімейт сюди заходив, і він взяв якийсь ключ. І сюди підійде. Да, він сюди підходить, пацани. Все. Ладно, ладно. О, клізма! Вау, яка вона красива! Ту-ду-ду. Ля-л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 я
погнали, погнали. А я цю кімнату ще не видів, пацани. Я цю кімнату ще не видів. Йоп твою мать. Йоп твою мать. Мама дзвонить. Двоп, двоп. Йо-моё, мама дзвонить. Так, лю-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 лю. О, клізма. Куди мені сюди чи... Пацани, давайте я туди піду. Ну, блядь, я одночасно і сюди хочу, і туди хочу. Ладно, сюди піду. А, блядь, тут закрито, нахуй. А, понятно, тут всі двері закриті. Тут всі двері закриті. Фух, все норм. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наш козак іде шукати. Ванька, встанька, що то є? Ну що то, блядь? Опять, блядь! Твою мать, да він заебав уже цей клоун ёбаный, блядь. Це клоун мене заїбав, пацани, от що. Це клоун такий, що капець, пацани, я вам кажу, пацани. Краще з ним, пацани, не конфліктувати. Бо якщо будете конфліктувати, пацани, вам буде жопа, понімаєте, пацани? Краще з ним не махатися в безпомічній ботві. Ботві, понімаєте? Боті, боті. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бойті, бойті, бойті. Так. Окей. Все, починаємо. Все, мені надоїло цю пісню Сімбу. Пацани, а знаєте, що сталося в мого друга? Тобто, мого друга з подвір'я. Це історія про мого друга з подвір'я. Знаєте, яка історія сталася про цю ігру мого друга з подвір'я? Знаєте що? Коли він почав цю гру грати, то заграла пісня ЛП десь на якомусь моменті, пацани. Тобто, це не зараз воно буде грати. Тому я от поставлю звук, ось такий. А знаєте, коли та пісня грала? Коли він якраз дійшов... Ну, я не пам'ятаю, до чого він там дійшов, але... Пацани, але не співала там пісня про... Ну, тобто, не співалась сама пісня Мілани Хаметової, де співалась сама пісня, а просто така мелодія, пацани, мелодія пісні. І тому я хочу дійти до цього моменту, пацани, от що. Бо мого друга таке було, пацани. І от. Пацани, тому я от хочу дійти до такого моменту, коли таке буде. Коли такі циганські фокуси будуть. Так, я зараз в якийсь лабіринт попав. Що це за речок? Це я щось виключив? Я щось виключив, пацани. Ну а, блядь, а куди я спустився, бля? Це лабіринт, пацани, я не розумію, що це? Ладно, насрать. А, блядь, я тут відкрив, точняк. Блядь. Це хто? Хто це був, блядь? Ви це виділи? Що тут за мелкий такий був, блядь? Хто це був, блядь? Ладно, не важно. Ну і знову якась дрянь таку появ. Да, здоров, здоров, здоров. Здоров, блядь, здоров, нахуй. Здоров, як діти в тебе? Здоров, як діти в тебе? Питання, як діти? Ну то й що, я вже виграв, пацани.
30 робоксів. Пацани, а чи це правда, чи я виграв ці от робокси, пацани? Так, а ну. Зараз перевіримо, чи я реально виграв робокси. Так, а ну-ка. Прикол, якщо це зараз в мене 30 робоксів буде. Дивимося, ну. 0 робоксів. Обманщики, блядь. Так, пацани, погнали ще разочок. Будемо цю катку їбашить, пацани. Вова, їбаш їх, блядь. Я би хотів би сказати, Вова, їбаш, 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 а ми тобі будемо допомагати. Вова, їбаш, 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 їбаш. О, клізма. Пацани, погнали. Ні-ні-ні, я не хочу тут ось тімейтами бути, пацани, я не хочу з тімейтами. Я не хочу, блядь, з тімейтами. Бо я хочу один зіграти. Все, два, один. Погнали.